Ось так рятувальник у підвалі в Маріуполі витягував уламки російської міни з тіла Ірини Кир'янової. Зараз жінка проходить реабілітацію в Тернополі. Витягнули його ось тут. От. Тобто там прийшов, от тут витягали, лікарів нас не було, медиків не було, нічого не було, витягав ДСНСник і ветеринар. Без світла, так, пінцетом. І один в ногу, такий самий уламок по розміру попав і перебив там п'ятку, кістки. Ірина розповідає, міна влучила в житло її матері 1 квітня 2022 року. Там жінка готувала їжу для військових. Просто якась секунда, і я розумію, що щось зі мною трапилось. Розумію, що щось з рукою, щось з ногою. Дуже важко зорієнтуватись. Навпроти були хлопці військові, що на допомогу. І вони прибігли, витягнули мене з підвалу просто на собі. Хоча був дуже сильний обстріл, я ж кажу, вони дуже ризикували теж потрапити під уламки. Вони мене витягнули і відвезли ДСНС. Поруч там було, це ж я кажу, там був один нещасний МЧСник, той ДСНСник сидів, який намагався надати мені допомогу з тим, чим, що в нього там було. Перекіс водню, спирт, оце все, що. Ні обезбол, ні антибіотиків. Потім я там залишилась, а наступного дня вночі він ходив шукати мені антибіотики. Він казав, десь кинута була машина швидкої, я піду вночі, подивлюся, може там щось залишилось. Його підстрелила ДРГ російська, і він теж отримав поранення в ногу і в руку. І потім ще ця людина рятувала, ну, багато туди людей поранених, цивільних звозило. Вже сам був поранений, і він проводив операції, рятував людей, намагався, ну, як він, наскільки він міг. Оскільки подальшу допомогу пораненим надавати було нікому, вирішили виїжджати з міста, каже Ірина. Це можна було зробити тільки через російські блокпости. Єдина машина збереглася, це цього ДСНСника. І туди влізло 14 людей, кіт, папугай, дві криси. Ну, по-перше, вони зустріли нас зі словами, а звідки ви виїхали, там вже всі здохли. Якісь, якщо цінності були, там золото, може сережки, там теж, ну, позабиралися. І кажуть, їдьте на фільтрацію. Ми навіть слова такого не знали. За 36 років в Україні я слова такого не знала, що таке фільтрація. Ірина показує документи про те, що вона з мамою пройшли фільтрацію у Мангуші. Каже, бачила цивільних, які не пройшли її. В черзі на цю фільтрацію повз мене тащать просто отак людей, в них руки за спиною перев'язані і мішки на головах. І я бачила, що то, ну, і жінки там були, і підлітки, і всіх. І просто цією шеренгою кудись вони потащили їх. Єдине, що ловило, це їх радіо. І вони вмикали, що Харків вже здався, Києва вже немає, ми все вже розбомбили. Куди ви їхати будете? Виїжджали до Запоріжжя люди майже місяць. Каже, по дорозі нарахували 28 російських блокпостів. Ми виїжджаємо в сіру зону, і всі починають в машині плакати. У нас там і чоловіки були в машині, ми просто всі починаємо ридати. Загалом в окупованому Маріуполі жінка провела майже 2 місяці. Розповідає, що за цей час для неї було найстрашніше. Вже коли нас, ну, так плотно почали обстрілювати, було бачити, як сусіду щелепу відірвало при мені, коли він готував на кострі, тому що, ну, треба ж було якось намагатися їсти. Зараз, каже жінка, часто перечитує повідомлення від тих, хто вже загинув. Коли з'явився через 2 місяці зв'язок, в телеграмі повідомлення від людей всі поприходили, які вже загинули, і ти навіть відповісти їм не можеш. Ну, наприклад, це мій друг, ну, вибачайте, що російською, але я писала, що коли ми відіб'ємо Маріуполь, як я буду рада цілувати ноги їм і буду вдячна. І це останнє наше спілкування 27 лютого 22-го року, після цього він загинув. Головне, про що мріє зараз, каже Ірина Кир'янова, повернути і відбудувати її рідне місто. Діана Кочуровська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.